Доброго ранку, в ефірі інформаційний випуск у студії Ірина Аріон. У Хмельницькому не до усіх сімейних лікарів, терапевтів та педіатрів можна записатися через інтернет. При вході у систему електронної черги Medix кнопки реєстрації на прийом активні не у кожного лікаря первинної ланки. Чому виникли такі труднощі, з'ясовувала моя колега Ольга Чуніна. Записатись до лікаря, маючи комп'ютер та вихід в інтернет, вже другий день не може хмельничанин Ярослав Єфремов. Каже, що про роботу системи електронної черги довідався нещодавно, і коли виникла потреба відвідати лікаря, вирішив записатись до спеціаліста з дому. Я як тільки дізнався про цю систему, я зразу звернувся до цього сайту, щоб записатись до свого лікаря. Я, наприклад, зіткнувся з такою проблемою, те, що, наприклад, якщо ми введемо фамілію одного з лікарів, до якого я б хотів би записатися, ми можемо дивитися слідуючий момент. От, записатись на прийом. І ми бачимо проблему, те, що, на жаль, немає вільних годин для онлайн-запису на прийом до цього лікаря. За словами завідувача амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 9 Ігоря Альчинського, така ситуація сталася через осінньо-зимовий період, коли до лікарів збільшується кількість звернень. Ця система вже працює в нас давно, можна сказати, з того часу, як ми вперше почали з квітня місяця. На сьогоднішній день, але не вистачало перший час комп'ютерів, на сьогоднішній день усі лікарі, всі кабінети забезпечені комп'ютерами, можуть як пацієнти безпосередньо з дому, ці, які зареєстровані, тобто підписали декларацію безпосередньо з сімейним лікарем або педіатром, зайти в свій особистий кабінет і вибрати день, число, на коли їм час, на який їм зручно відвідати свого сімейного лікаря. Можливо, така ситуація, що зараз збільшилося, в деякій мірі збільшилося, особливо до педіатрів, кількість звернень в зв'язку з простудніми захворюваннями. Заступник начальника управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Людмила Слободяник каже, що система електронного запису до лікарів первинної ланки у Хмельницькому почала працювати в тестовому режимі ще з минулого року. Система почала працювати іще у 2017 році. В тестовому режимі, оскільки маємо якісь результати, тому в цьому напрямку будемо працювати. Тобто ідеальною система не може бути. Розумієте, всі реформи, всі зміни, які відбуваються, вони є новими і для мешканців, і для працівників лікувально-профілактичних закладів. Ольга Чуніна, Іван Мовчан, Володимир Паламар. Новини Поділля. Центр. Фотокопію указу султана Махмета IV фірман 17 століття вдруге направляють турецьким лінгвістам працівники Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. Директор музею Олександр Зарембо повідомив, фірман написаний письмом, схожим на арабську в'язь. Цієї мови османи не говорили, її використовували лише для діловодства. В Україні спеціалістів, які б розшифрували і переклали документ, немає. Не була успішною перша спроба кам'янецьких науковців звернутися за допомогою до турецьких колег. Тому, каже Олександр Зарембо, фотокопію фірману направлять туди вдруге. Ці фірмани можуть бути листами турецьких султанів. У нас їх два. Це один з них, про який ми зараз говорили. Листами турецьких султанів до Богдана Хмельницького. Нам важко про це говорити, поки немає розшифровки, ніяких висновків робити не будемо. Зараз зробили гарну фотокопію, направили до не перший раз ми вже зверталися до турецьких істориків, спеціалістів, лінгвістів з проханням перекласти цю грамоту. На жаль, поки що цього ніхто не зробив. Зараз буде чергова спроба. Плюс, наскільки я знаю, має відбутися візит найвищих державних осіб Туреччини в Україну. І є таке бажання якось їм чи презентувати, чи показати цей фірман. Провідний науковий співробітник музею-заповідника, кандидат історичних наук Ігор Старенький каже, документ належить порі правительства султана Махмета IV. Махмет IV – це той, хто завоював Поділля, роки його правління 1648-1687 рік. На цей час
практично Європа була покрита полум'ям війни, зокрема, починається новий період експансії османів на території Європи, і, власне, Кам'янець-Поділля розглядалася ними як плацдарм для подальшого наступу на Європу. Далі ми знаємо, після захоплення Кам'янця Віденська облога була, тобто такі події. Відповідно, всі ці документи, які стосуються другої половини 17 століття, нового етапу експансії османів на територію Європи, вони дають змогу нам багато чого зрозуміти, як, власне, відбувся десь переломний навіть момент в історії Османської імперії. Після цього вже османи не атакують, а практично повністю переходять в захист, поступово втрачаючи свої окремі території. Хронологія – це, зокрема, від захоплення Кам'янця-Подільського та Поділля 1672-м. І закінчуючи загибелью Мехмеда IV, якого скинули з влади яничари, які збунтувалися, тобто протягом проміжком в 15 років, 1672-1687 років. Наразі це останнє повідомлення випуску. До зустрічі в ефірі.